Шуфрич не свідомий. Сьогодні один з моментів його роботи, який є перебування в Академії Сухопутних військ і огляд навчальної бази, де власне навчається майбутній офіцер Збройних сил України. Згодом на свого Івановича, після того ми будемо відповідати ваші запитання. Дякую за можливість зустрітися сьогодні. Я зараз знаходжусь у офіційної пустці, але приїхавши у Львівський регіон, я не міг утриматися від зустрічі із фактично нашим колегами. Була дуже цікава дискусія щодо ситуації Збройних сил України. Ми утримались від політизації нашої зустрічі, незважаючи на те, що в Україні йде виборча кампанія. Ми не говорили про вибори, ми не говорили про підтримку політичних сил. Сьогодні говорили про те, якими мають бути Збройні сили, що безумовно піднімалися питання і щодо загальної ситуації в країні. Офіцери курсанти цікаві, в якому напрямку рухається країна, які економічні, соціальні перспективи, і про все це ми говоримо. Сьогодні, під час нашої зустрічі з вами, я дещо розширив той інформаційний коридор, в якому ми спілкувалися з військовослужбовцями. І хочу звернутися до вас особисто від себе, як людина, яка в один рік віддала себе саме політичній діяльності, не тільки на вищих державних посадах, а просто як громадянин України. Для мене дуже відповідальні поїздки в Західну Україну. Це моя перша поїздка під час проведення передвиборчої агітації, що в цьому навчальному закладі ми утримувалися від агітації, то в Рівно я вчора активно зустрічався з виборцями і вже спілкувався в Львівській області, але ці зустрічі були стихійними. Люди пізнають, люди питають. І я хочу відмітити, мені дуже приємно, що з одного боку цей регіон завжди підтримував наших політичних опонентів. Але люди відверто вже говорять, ми 10 років їх підтримували. На жаль, ми змушені констатувати, що вони не спромоглися скористатися нашою довірою. Чи не говорять, що будуть підтримувати нашу політичну силу, яку я представляю, як і того, що я є заступником. Для національної безпеки оборони, для членів політради партії регіону. Але люди говорять, що ми не можемо оцінити те, що було зроблено за 2 роки. Ми відчуваємо, що життя стабілізувалося, принаймні не стало жити гірше. А ми завжди болюваємо, і в нас велику стурбованість завжди викликала зміна влади, тому що з приходом влади, як правило, життя стає не краще, а не трохи гірше. В даному випадку принаймні не стало гірше, і люди вже так говорять, при вас жити стало не набагато, але легше, а значить краще. І дійсно для цього є всі підсумки. Цифри, річ дуже-дуже вперта. Внутрішній валовий продукт в країні збільшився за 2 роки, 1,5 рази. У підсумках 11-го. 913 мільярдів гривень в 2009 році, 1,316 мільярдів гривень в 2011. В цьому році очікуємо 1,5 мільярда. В наступному році 1,670 мільярдів, згідно з попередніми показниками бюджету на 2013 рік. Що це означає? Це означає, що в Україні фактично на 70% вироблено більше продукції, ніж за всі попередні 19 років незалежності. Це дало можливість поповнити державний бюджет, збільшити його фактично 1,5 рази за 2 роки. Це дало можливість збільшити видатки державного бюджету, і я скажу відверто, я це сьогодні відчув у Львівській області, коли їхав по дорогам, дороги в Західній Україні, на рівні краще, ніж дороги в інших регіонах України. Я це пов'язую в тому числі з євро, це зрозуміло. Величезна державна інвестиція була
особливо в інфраструктуру, особливо в можливості забезпечення нормального автомобільного сполучення. І це сьогодні не можна не констатувати. Більше того, зараз головне завдання зберегти якість доріг, які були побудовані до Євро 2012. І охопили